У будівлі міськрайонного суду гаряче. Саме зараз тут триває порятунок пораненого. Потерпілий – умовний. За легендою навчань, судові охоронці не лише відбивали суд від нападника, а й вчилися надавати першу домедичну допомогу. Теорії менше, більше практики. Лікар показує судовим спецпризначенцям, як правильно зупинити кровотечу та фактично витягти з того світу умовного потерпілого. Хлопці повторюють, здавалося б, прості дії. Це має знати не тільки спецпризначенець, а кожна людина має знати, як надати першу допомогу. Якщо знань немає, то краще не чіпати. Надавати першу домедичну допомогу потрібно правильно. У протилежному випадку можна лише нашкодити потерпілому. Разом з тим, варто пам'ятати про власну безпеку. У першу чергу маємо переконатися, чи нам нічого не загрожує. Задимлення, витік бензину, газу, оголені дроти – агресивні люди. Якщо загрози немає і є необхідні навики, потрібно діяти. В середньому бригада екстреної медичної допомоги їде 10 хвилин. Тобто потрібно не втрачати цей час і цих 10 хвилин направити для того, щоб допомогти пацієнтові. До сценарію з потерпілими судові охоронці мають бути готові, як і до будь-якого іншого. Так, на базі окружного адміністративного суду спецпризначенці відточували створення тактичного ланцюга. І тут головне саме командна робота, коли всі стоять один за одного. Коли в нас працюють сирени, звуки, петарди, хлопки, ми не почуємо, голосові команди можемо не почути. Або ж в залі судового засідання треба працювати тихо. Вишкіл у судах міста вже численний у списку судових охоронців. Впродовж останнього місяця вони посилено тренувалися і відвідали практично кожен суд Поділля.